60-51. І я прошу всіх, спочатку повернення, я прошу всіх підтримати дану пропозицію. Прошу дати робочі місця і прошу проголосувати до голосування. Під час голосування я прошу бути на робочих місцях. І я ставлю на голосування з пропозицією повернутися до голосування за проект закону 60-81. Прошу проголосувати і прошу підтримати за повернення. Голосуємо.